Історію подвигів чернігівських бійців, які загинули, захищаючи Україну, показали в експозиції «Сіверщина. Блокпост пам'яті». 24 скриньки розмістили в Чернігівській академії Державної пенітенціарної служби України. Всі експонати – особисті речі героїв. Речі наших синів і чоловіків – це як птахи, випущені у світ, які мають розказувати людям, що війна несе смерть. Війна – це розбиті будинки, зламані судьби. І на прикладі героїчного подвигу наших дітей ми маємо донести людям, що мир і життя – це найцінніше за все. Син Раїси Шанської загинув за 8 кілометрів від пологового будинку, в якому народився. До скриньки пам'яті мати поклала його посвідчення, футболку, нагороди та компас. Народився в селі Гранітне Тельманівського району Донецької області, а загинув у серпні місяці 2014 року під Тельмановим, 800 метрах від жилих будинків. Батьки загиблих бійців поклали особисті речі у ящики з-під гранат, які тепер стали скринями пам'яті про кожного героя, який захищав Україну. В експозиції 24 скрині, а незабаром додадуть ще дві. Адже 8 лютого загинув боєць Чернігівщини Володимир Мінчуков, а 12 лютого не стало Дмитра Сискова. К сожалению, вот два ваших земляка буквально вот недавно, две семьи черниговских, получили это страшное известие. И поэтому, как минимум, еще вот две витрины там добавилось. То есть все, по всем погибшим Єдина Родина Черниговщини планирует сделать витрины. Волонтери, учасники АТО та сім'ї загиблих бійців спільними зусиллями хочуть започаткувати День пам'яті загиблих учасників АТО. Дату вже обрали – 29 серпня. Мы добиваемся, чтобы 29 августа был днем памяти по всем погибшим в российско-украинской войне. Почему 29 число? Потому что самые, на жаль, великие втраты збройних сил Украины це саме в цей день, 29 серпня 2014 року. Для кожної родини загиблого бійця скринька є особливою, адже вони залишили в ній не лише особисті речі чоловіка або сина, а й частину своїх сімейних спогадів. Поклала те, що було з ним за його життя, коли він ще був школяром або студентом. Тут тільки є дві гільзи, які він привіз з війни, коли був на ротації. Ну, тут знаходиться флажок нашого Чернігова, бо він був учасником революції і помаранчевої, і революції гідності. І цей флажок свого міста він з собою скрізь брав. Експозиція «Сіверщина. Блокпост пам'яті» у Чернігівській пенітенціарній академії пробуде 2 тижні, а далі подорожуватиме іншими навчальними закладами Чернігівщини.